Мешканці будинку номер 25 по вулиці Шолохова тепер із задоволенням проводять вільний час у власному дворі. Біля усіх 9 під'їздів там стало затишно та комфортно. З'явилися новенькі тротуари, бордюри, лави, клумби та декоративні паркани. Це чудесний проект. Коли ми про нього услышали від нашого депутата Назарія Ігоревича Постольника, а ми чесно не очікували, що це все буде в такі короткі сроки і так красиво. В течение місяця нам це все зробили. Ведь це 9 під'їздів. Большое спасибо за скамейки. Отдых – это, смотрю, люди приходять, садяться, уже отдыхають. Проєкт «Двори для життя» діє вже 2 роки і є важливою частиною програми соціальної реконструкції 2020. Її ініціював керівник обласної організації «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гуфман. За час роботи проєкту команда ОПЗЖ допомогла навести лад та зробити охайними і комфортними десятки дворів у різних районах Дніпра. Серед них і 25-й будинок по вулиці Шолохова. Найближчим часом на його прибудинковій території планують озеленення. Осталась самая приятная часть этого проекта, а именно решить с жителями, как будем чем будем наполнять полисадник. Активистами партии «Оппозиционная платформа за жизнь» будет организована поездка в питомник. Мы приобретем для жителей озеленение полисадников и вместе с жителями высадим, и жители будут дальше уже ухаживать за своими растениями. Зараз роботи з благоустрою тривають біля 85 будинків Дніпра. І щодня кількість городян, які прагнуть долучитися до проєкту «Двори для життя», збільшується. Люди приходять на зустрічі з депутатами, які проводяться у дворах систематично. Собрались обсудити продовження нашої соціальної реконструкції в рамках «Двори для життя». Тобто перший етап ми закінчили, як можна бачити, плітку, стовбики, заборчики. Сьогодні будемо обговорювати наповнення полісадників. Ну і дальніше, що ми повинні ще робити, так як в цих будинках совєтської постройки ще дуже-дуже багато роботи. Проєкт «Двори для життя» довготривалий. У команді Геннадія Гуфмана кажуть, і надалі допомагатимуть городянам оновлювати прибудинкові території і робити їх зручними та затишними. Оксана Корнєва, Open News, телеканал «Відкритий».